Привіт, друзі, з вами Макс, ви на каналі Чуча ТВ. Сьогодні ми будемо ремонтувати Сафір Плюс. Адже даний звір чогось не хоче нормально працювати, якісь полоси з'являються, чи то від температури, чи механіка, електроніка. Зараз будемо розбиратися. Гадати на кофейній гущі ми не будемо, адже ми не соркіни, тому будемо поступово шукати причину, поки не знайдемо кінцевий результат. Так що поїхав. Мій підписник уже настільки відчаївся, що вже купив собі додатково набір рельс. Але давайте все ж таки перевіримо і подивимося, чи є у нас якісь проблеми з той же механікою. Працює досить плавно, навіть трошки плавніше, ніж на деяких моїх Сафірах Плюс. Тому я думаю, що по вісі X і Y у нас проблем нема. Люфта балки немає, зазорів і люфтів в каретках немає. Дуже плавненько ходить, тому це точно не XY, не рельс МГН. Трошечки ближче придивився до натяжіння ремня, бачу, він трохи тут зіскочив. І я бачу, що дальній ремінь у нас дуже легенько себе поводить. Деякі з вас, мабуть, використовують ось таке натяжіння ремня. Наскільки воно гарне, давайте розберемося. Ось так воно виглядає. Це різьбовий такий гвинт, або, можна сказати, шпилька, в якій зроблен прорізь з пазами під ремінь. Сюди вставляється ремінь, накручується гаєчка, і при закручуванні йде відтягування даного штока, тим самим ми робимо натяжіння ремня. Наскільки це ефективно, чесно сказати, ідея гарна. Але вона була би гарною, якби ось цей гвинт мав ще позаду якусь площину, і можна було би його зафіксувати там якимось, наприклад, ключем, щоб він не провертався. Адже при закручуванні, подивіться, він провертається разом з гаєчкою. Його ніяк не зафіксуєш, він перекручує і, до речі, пошкоджує нам ремінь. Тому поставимо звичайні стяжки, які перевірені часом. І ось таким простим способом, і досить ефективним, надійним, повірте. Вже у мене, як мінімум, 4 мої плюси і прошки, всі працюють саме ось на такій системі. Нормально, без якихось нарікань. Робимо натяжіння, яке нам потрібно. Півтори року у мене працюють принтера, на жодному з них не підтягував ремні. Ви маєте робити натяжіння таким чином, щоб все було паралельно вашій бальці, а не ось такими перекосами, ось так. Друзі, ніколи так не робіть, адже при піджиманні іде навантаження, по-перше, на роліки, які у вас стоять, там шківи. Вони перекошують, чіпляються за фланець, і це може призвести до проблем в майбутньому. Тому ставимо все вірно, як кажуть, паралельно. З одної і з іншої сторони. Тут я також заміню, бачите, бо тут реально зроблено не дуже добре. Мені це не подобається. Ідея класна, але зроблено як попало. Чудове натяжіння, позаду перевіряємо ремні, теж непогано натягнуті. В цих кутах у нас стоять мотори X і Y, вони в принципі нові, цей принтер новий, тому проблем з ними майже не має бути. Також ще важливо розуміти, що на кожному моторі стоять шківи, і ці шківи теж треба перевіряти, щоб вони гарно були затиснені, бо китайці не завжди їх зафіксують до кінця, і це важливо. Тому перевіряємо, щоб у нас все було тут затиснено. До речі, я помітив, тут стоять ось такі шківи, гладенькі, фланцеві. Це шківи від українського виробника S7 Lab, якщо не помиляюсь. Ще мені дуже сподобалась підсвітка, як тут реалізована. Перший раз таке бачу, і це дійсно цікаво. По боках йде кріплення для цього кутника пластикове, і завдяки йому у нас іде фіксація підсвітки на нашому Сафірі Плюс. І це дійсно круто. Бачу, тут замінили на коврик такий. Чесно сказати, мені він не сподобався. На ньому дуже погано тримаються деталі. Принаймні мої, досить з великими підтримками, дуже складні деталі, які я друкую. І вони дуже погано, тому я, у мене хоч і на плюсі теж стояла така ось підложка, вона навіть десь валяється. Я її викинув і поставив скло. Тут замінили вже розрізні муфти. Молодці хлопці. Але ось ці системи антівоблінга, які стояли заводу, вони залишилися. І латунні втулки. Ми це все зараз замінимо, перевіримо і подивимося, чи все буде добре працювати. Перевіряємо роботу
рельс МГН. Чудово. І це не зрозуміло. А, це люк, друзі, каретки. Вона погано прикручена до каретки МГН. Тепер з цієї сторони. А тут, хлопці, подивіться, який люфт. Майже пів міліметра. Це може також впливати на якість друку. Та ні, нормальний. Нормальний вал. У нас всі гвинти, які тримали раму столу до МГН каретки, злизані. Різьби майже немає. І тому вона, звісно, не трималася нормально, люфтила. І це могло спричиняти проблеми в роботі. Тому зараз ми замінимо на нормальні гвинти і все закрутимо. На сусідній каретці така ж сама ситуація. Подивіться, вони, по-перше, не докручені. Цей зовсім прокручується. Раз я вже зняв, і знімемо також і цю антивоблінгову систему та поставимо ПОМ-втулку. Оця латунна втулка дуже люфтить. Мій товариш поміняв її на ось таку ПОМ-матеріал. Як я і казав, вони дуже класні, адже в них майже нема люфта. Але це не той випадок. Адже ось ця втулка має дуже великий люфт. І це можна побачити дуже просто, навіть ось так. Дивіться, опускається під вагою, прокручується сам вал. Вона нічим не краще за ось таку латунну. Тому ось такі втулки не ставте. Обов'язково перевіряйте і купуйте у перевірених виробників. А ось це мої втулочки, друзі, помовські. І вони накручуються навіть з невеличким натяжінням. Тобто їх просто так не прокрутити. Вони не розкручуються, люфта у них зовсім немає. І ось ці втулки чи гайки, як кому більше подобається, працювати будуть набагато ефективніше та краще. Але перш ніж ми зберемо оцю антивоблінгову систему, хочу вам показати дефект, який не дозволить нам поставити навіть ось такі помовські втулки. Подивіться, будь ласка, на латунну втулку. Вона в даній системі має працювати ось таким чином. Рухатись лише вліво або вправо. Вона не має рухатись сюди, або ось так прокручуватись. Такого не має бути. І ось це посадочне місце всередині має відповідати ширині ось цій втулки чи гайки, як кому більше подобається. І це проблема, адже якщо ми поставимо навіть ось ці якісні помовські втулки, у нас буде досить значний люфт. Тому як це виправити, дуже просто. Для цього нам знадобляться ось такі круглі помовські гайки. Адже їх можна буде обрізати і зробити правильну ширину ось цих фланців. В даному випадку у нас ширина фланця складає десь 12,57. А посадочне місце складає десь приблизно 14,08. Уявіть, наскільки велика різниця. Тому нам потрібно з двох боків зробити десь 14, щоб не було ніяких люфтів та провертань. Ось, будь ласка, на нождаки 14,02 зробив, вставляємо нашу втулочку. Вона ходить, як і потрібно, вліво-вправо, а сюди нема люфта зовсім. Прокручування також люфта нема. Просто супер. Ось так і має виглядати антивоблінгова система з заводу. Але, на жаль, ми бачимо, що китайці не розуміють, що вони роблять і навіщо це вони роблять. Тому приходиться нам все це доробляти. І в мене завжди буде робота, друзі. Поїхали далі збирати це все назад, ставити і запускати на тестування. Ось так тепер працює. Бачимо механізм. Жодних люфтів. І рухається лише в боки. Просто лайкос як мінімум, хлопці. Також не забуваємо змащувати мастилом. Це бошевське мастило від той же компанії A7 Lab Україна. Дуже класне мастило, друзі. Для рельс якраз ідеальне. Серега, дякую за такий підгончик. Тому що це мастило мене виручає постійно. А в мене, повірте, багато принтерів, багато механіку, яку треба постійно змащувати. Або періодично змащувати, хоча б раз в півроку обов'язково перевіряйте, адже на суху довго вона у вас не покатає. І так, хлопці, ще досить важлива доробка, про яку я вже неодноразово показував, розказував. Це ось така центральна балка. Навіщо вона потрібна? По-перше, вона дозволяє ідеально правильно відцентрувати ваші
і зробити паралельними рельси МГМ по вісі Z. Піднімаючи вверх, я відчуваю, що трошечки заїдає. Тобто треба ось ці балки відпустити, підняти ось так каретку і знову зафіксувати. Таким чином ми отримуємо ідеальну паралельність. Дана балка дозволяє тут посередині поставити отвір і зробити фіксацію п'ятої точки. Тобто для того, щоб припідняти прогин столу, якщо він у вас присутній. Ось так виглядає цей центральний гвинт. Пружинка, бажано тоненька, щоб встала в наш профіль. А кінець вашого гвинта обов'язково загладьте, щоб він був такий напівкруглий, гладенький. Він кріпиться завдяки просто двом гвинтам. Два отвори діаметром 3,5 на різову різьбу М4 і, будь ласка, зафіксували. Та перед тим, як ми будемо остаточно вже калібрувати стіл, спочатку перевіримо, що у нас з хотендом. Чи все з ним добре. По-перше, у нас стоїть тут МК-8 хотенд з МК-8 соплом і ще й тефлоновий термобар'єр. Для новачків це не найкраще рішення, але мене не це більше здивувало, а саме ось цей термодатчик. Я не знаю, що з ним зробили, але подивіться на нього, він весь покоцаний, як він може нормально показувати температуру всередині вашого нагрівального блоку. Тому ми поставимо вже новенький гарний термодатчик, який буде працювати набагато точніше. Замість оцього китайського МК-8 водоробу заводського ми поставимо В6. Титан-мідь бар'єр, досить гарний бар'єрчик, 0,4 сопло В6 і блок В6. Також проблеми з хвилями на моделі можуть виявлятися із-за неправильної роботи вашого редуктора, саме ось цієї шестерні. Якщо в неї є досить великий люфт, наприклад, є биття, то це може спричинити проблеми на моделі. Ну, в даному випадку я не бачу ніяких дефектів, подаючий фідбек працює досить непогано. Бачимо, що у нас температура трохи завищена, 225 на екрані, тут 234. Але це не страшно, адже ми, знаючи цю різницю в 5 градусів, можемо їх підкоригувати або в прошивки, змістити АЦП, наприклад, або просто взяти і в слайсері кура поставити там на 5 градусів нижче температуру. Головне, що у нас температура більш-менш стабільна, вона не скаче. Оце самий головний параметр, на який вам треба звертати увагу. Тому з температурами тут, в принципі, має бути повний порядок. І тому, хлопці, давайте запускати і тестувати роботу даного плюса. Подивимось, на що він здатен. Трошечки засвідчує у мене світло, забагато його. Але ми маємо розуміти, що на чорному кольорі видно все абсолютно, всі дефекти. Та їх тут майже немає. Дуже рівнесенько все. Трошки видно сліди механіки, але це нормально для будь-якого принтера, на жаль, ще поки що не зробили так, щоб їх не було видно. Адже це робота і шківів, робота моторів, робота електроніки, да всього майже. Жодних дефектів. У нас шар 0,2 мм висота шару. Дуже класно все вийшло. Я думаю, що мій товариш буде дійсно задоволений результатом в порівнянні з тим, що в нього було. Це небо і земля. Класно. І та я сам, чесно кажучи, дуже задоволений. І так, головна проблема, з чим ми стикнулися в процесі роботи даного принтера. Що ж сталося? По-перше, механіка. Головна, основна причина наших бід – це механіка вісі Z. А саме відкручені, не повністю закручені ось ці каретки, рама столу до рельс МГН, злизані гвинти, і це спричиняло того, що у нас рухався стіл вліво-право, вперед-назад, і були проблеми з шарами на моделі. Також були проблеми із антивоблінговою системою, яку ми замінили на помовські втулки, зробили правильно її, і вона рухається тепер вірно вліво і вправо, тому і відпрацьовує зараз ідеально. Також у нас були деякі проблеми з температурою. Температури, адже термодатчик у нас брехав нещадно, адже він був покоцаний, побитий і погано прилягав до нагрівального блоку. І це спричиняло також проблеми з невірною інформацією, яку подавалося на екран нашого принтера. Тобто не 230 градусів, там 210 по факту було, яка скакала, а ми цього не бачили.
і це спричиняло проблеми на моделі. Тобто сукупність ось цих проблем і призвела до дефекту друку. Тому, хлопці, як ви бачите, пошук проблеми – це непросто. Це не можна взяти і якось там на стрімі вам щось ляпнути і сказати, що ось це твоя проблема. Ось зроби так, візьми так, купи то, купи все. Треба методично шукати проблему, причину виникнення, і тоді у вас буде все добре. І тоді ваш принтер буде працювати так, як треба, і ви отримуєте дійсно класний результат. Ну, а це, хлопці, вже кораблік Бенчі, і якщо порівняти його з попередньою версією, яку друкував мій товариш, то можна сказати Мерседес та Запорожець. Різниця. Дивіться, як гарно вклалися шари, жодних дефектів, гарна геометрія, нависаючі. Це дуже складна модель насамперед. Деякі її недооцінюють, але повірте, це дуже складно і гарна перевірка для вашого принтера. В тому числі і обдува принтера, температур, механіки, кінематики і так далі. Тому дійсно можу сказати, що даний принтер вже готовий до роботи. А на цьому я буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. З вами був Макс, до нових зустрічей, всім добра!